Ціни на м'ясо злетіли вгору в усьому світі. І причина – війна в Україні. Остання статистика. У червні середнє значення індексу цін на м'ясо продовольчої та сільськогосподарської організації ООН досягло рекордного рівня – 124,7 пункту, що на 1,7% вище за травневий показник і на 12,7% вище за попередній рік. Подорожчало м'ясо всіх видів, але більше за інших до рекордного рівня – м'ясо птиці. Це пояснюється обмеженою пропозицією на світовому ринку внаслідок війни в Україні та спалахами пташиного грипу у північній півкулі. З початку війни рашисти знищили 22% українських птахофабрик. Прямими влучаннями ракет були зруйновані виробництва у Дніпропетровській, Запорізькій, Сумській, Чернігівській, Миколаївській та Харківській областях. Влучання ракети. Ми бачимо воронку. Майже на зріст. Ну і уламки пошкодили, навіть попробували наскрізь бетонні конструкції. На цьому виробництві розтрощені системи водопостачання та електрозабезпечення. Знищено кілька корпусів. Чому рашисти воюють з курками, тут ніхто не розуміє. Чому саме сюди? Незрозуміло, немає тут ні військових ніяких об'єктів і не було ніколи. Це всі мешканці знають і можуть підтвердити. Тому не знаю, чому вибраний саме цей об'єкт. Птахофабрики на окупованих територіях Херсонської і Запорізької області були знеструмлені, а без електрики вони працювати не можуть. Найбільша в Європі Херсонська втратила понад 4 мільйони курчат. Виробництво яєць стало неможливим, а мор птиці викликав екологічну катастрофу навколо підприємства. Втім, урядовці запевняють, що українці не відчують дефіциту курятини та яєць. Ми до війни були експортоорієнтованою країною. Певні роки навіть до 40% виробництва яєць експортувалося. Тому, знову ж, в даному випадку зі знищенням цих об'єктів, ми перш за все говоримо про скорочення експорту, але дефіциту на внутрішньому ринку не буде. Аналогічна ситуація з м'ясом птиці чи виробництвом молока. То ці втрати, які понесені, вони можуть бути до 10-15% тваринності. Це перш за все буде зменшення експорту, але не спричинить дефіциту на внутрішньому ринку. Є ще один сприятливий фактор. Експерти стверджують, що сьогодні ситуація на ринку зернових сприятлива для виробників тваринницької і птахівничої продукції. Ціни на зернові б'ють рекорд. Якщо минулого і позаминулого років вони шокували своїм безапеляційним ростом вгору, то від початку 2022 року ціни на основні зернові, які використовують у відгодівлі сільськогосподарських тварин і птиці, пішли вниз. Так, пшениця коштує близько 5,5-6 тисяч гривень за тонну, кукурудза – 4,5-5 тисяч. Соя – 12,5-13,5 тисяч. Це пов'язано з відсутністю у зернотрейдерів можливості експортувати вирощені українськими аграріями зернові за кордон через війну та її наслідки для вітчизняного ринку. Олії у вогонь, як кажуть, підливатиме ще й дефіцит місткостей для зберігання зерна на рівні 16,3 мільйонів тонн та очікуване підвищення ціни на газ, що потрібен для сушіння під час зберігання. Тож землероби будуть змушені продавати врожай відразу після збирання і просто з коліс, за ціною собівартості, якщо не нижче. Утім, якщо попередні роки аграрії, що займаються рослинництвом, були у виграші, то зараз більш вигідна ситуація для тваринників. Головне, щоб тепер у споживачів були гроші для купівлі української курятини, свинини та яловичини.